Дорогі львів'яни і гості славетної столиці Галичини, сьогодні хор імені Григорія Верьовки виїжджає за кордон з туром по Європі. Бачите, історія має властивість повторюватись. Колись у свій час Симон Петлюра відправив на гастролі в Європу хор під керівництвом славетного Олександра Кошиця. І артисти зробили свою роботу. Ми сподіваємося, що ми сьогодні, як дипломати нашої держави в духовному сенсі цього слова, ми зможемо показати в Європі, що ми не тільки нашими збройними силами рятуємо нашу державу, але ми ще духовно можемо засвідчити світові, що Україна насправді є велика культурна нація. Тому, щоб довго не займати часу, для вас співає національний заслужений академічний український народний хор імені Григорія Верьовки. Дякую.
подякувати керівництву Української залізниці, які люб'язно надали нам можливість безкоштовно перетнути кордон нашої держави. Спасибі вам велике. Спасибі. І до нових зустрічей. Україна! Понад усе!